всюди буйно квітне черепшина. Мов до шлюбу вбралася Каліна. Олександр та Володимир – вимушені переселенці з Донецької області. Разом вони – акустичний кавер-дует з 10-річним досвідом. Вкотре чоловіки долучилися до благодійного концерту у Хмельницькому, аби хоч якось допомогти воїнам АТО. Якщо кожен хоч хтось несе в це діло хоч якусь лепту, що може воювати, я не можу, тому що інвалід, зріння. А яка-то лепта буде внесена, може бути, десь щось тим, що вмію, як говориться, допомагати. Акцію «Ми з тобою, солдати Батьківщини» започаткувала громадська організація «Громадянська оборона Хмельниччини» ще у липні минулого року. Тоді активісти вирішили відійти від банального випрошування грошей на потреби армії у перехожих, а дарувати їм навзаєм позитивні емоції та естетичне задоволення. Була започаткована така акція, яка стала мистецькою, виставковою. От коли ми пропонуємо людям якісь вироби, значить, фінічки там діти плетуть в школах. От пропонуємо їм музику, вірші, і можна сказати, таким чином заробляємо своїми талантами, значить, оці кошти. Традиційно на зібрані, хоч невеликі, проте все ж таки кошти закуповують для українських солдатів найнеобхідніше, виконуючи замовлення самих військовослужбовців. Ми працюємо конкретно. Людина приходить, або приходить заявка, або нам приходить дзвінок з зони проведення АТО. Ми збираємо ті речі, які потрібно, купуємо, і або відсилаємо, або передаємо, у нас досить, яким передавати, або відсилаємо через різні поштові центри. Активна учасниця мистецької акції – співачка та поетеса за покликом серця Марія Вєтрова з Севастополя. До Хмельницького вона переїхала з двома дітьми. Здесь на данный момент я представляю нашу неформальную организацию украинцев города Севастополя, которых очень много. И они всем сердцем за Украину, и они стараются как-то поддерживать и нашу армию, и все. И вот я как часть этой организации считаю своим долгом участие в подобных акциях. Доповнила акцію виставка дитячих робіт на тему «Любов і мир», яка містила картинки та саморобні валентинки маленьких вихованців місцевої художньої майстерні.